Тут некоректні відповіді на пошуку Google – частина інформаційної безпеки для усього світу. Про це заявила дружина президента Олена Зеленська під час зустрічі з представниками компанії. Вона закликала позначати на мапах Україну відповідно до кордонів 1991 року, включно з Кримом, та диверсифікувати пошук Google для українських користувачів. А ще правильно ідентифікувати митців, пов'язаних із Україною. Також на YouTube автоматичні рекомендації для українських користувачів мають бути українськими. Окрім того, Олена Зеленська запропонувала представникам компанії спільні проєкти у сфері ментального здоров'я та подякувала за підтримку.